Щойно народилася і поставили одразу кілька діагнозів. Найстрашніший – вада серця. Мама маленької Тетянки шукала допомоги, адже сама не змогла б зібрати кошти на операцію. А лікарі вимагали не зволікати. Як рятували дівчинку, знають наші кореспонденти. 5-річна Тетянка зацікавлено дивиться на всі біч. Коридорами столичної лікарні її веде мама. Маленька бавиться іграшками, збирає конструктор і навіть не здогадується, що за кілька годин вона опиниться на операційному столі. Ми построїмо чим-небудь з тебе, так? Катерина всіляко підтримує Тетянку, проте свого хвилювання вгамувати не може. Танюшки множественні врождені пороки, розвивалася вона немножко замедленно, как бы, по сравнению з другими дітьми. І сіла вона поздно, і переворачуватися вона стала поздно, і как-то у неї движення якісь напряжені. Під час перегляду мультфільму дівчинці вводять препарат анестезії. Мама ждет нас в коридорі. Хорошо, не переживаємо. Маленьку пацієнтку доправляють в операційну. Через стегнову артерію лікарі прокладають шлях до серця дівчинки і ставлять міні-пружинку – оклюдер. Без будь-яких надрізів грудної клітки Тетянці закривають отвір у серці. Заплатити за пристрій сім'я сама не змогла. Танечки неврологічний дефіцит, і таким діткам нежелательна операція з іскусним кровообращенням. Не минуло й години, як Тетянку повернули матусі. Двох доньок Катерина виховує сама. Підтримує її у цьому лише бабуся. По допомогу довелося звернутися до благодійної організації. Допомога фонду Рената Ахметова дуже важлива для малозабезпечених сімей, які не в стані просто оплатити таку суму за операцію дітям. Я не знаю, скільки б я їх заробляла, скільки б я їх копила. Танюша тепер повноцінний ребенок, який може жити і розвиватися, як і всі інші дітки. Уже за кілька днів усміхнена, здорова дівчинка бавиться вдома з сестрою. Є змінення в поведінні, в розвитті. Вона більш концентрована стала, більш послушна. Жвавості та енергії Тетянці не бракує. Ми знаємо, цей фонд заснував Ренат Леонідович Ахметов. Я теж йому дуже вдячна. Це, виходить, ще мій земляк. Він таки допомагає таким дітям, можна сказати, таким, як нам, безгрошні. Уже цієї весни Катерина хоче віддати доньку в дитсадок, бо тепер її здоров'ю ніщо не загрожує. Наталія Лоба, Оксана Корчма, Володимир Конопля. Деталі.